Справу іншого українського бранця Павла Гриба російський суд почне розглядати 9 липня. Попереднє слухання відбудеться у Північно-Кавказькому окружному військовому суді. і Пройде в закритому режимі. Про це повідомив батько юнака, посилаючись на інформацію від адвоката. Павло Гриб напередодні зустрівся із захисником і розповів про знущання російських в'язнів. Над ним каже, співкамерники забрали всі речі та харчі, які хлопцю передали консули. Юнаку пригнічено. Ому та виснаженому стані, і нагадаю, спецслужби Росії виманили 19-річного Павла Гриба у Білорусь а там викрали слідство звинувачує українця, начебто, у підготовці теракту у Сочі.